Зараз я піднімаюся уверх. Я сюди ще не був. Це дуже цікаві місця. Я направляюся у сторону Подвійно Великий, Тростянецьких Подин. Є там багато цікаво. От по цих дорогах давно, бачите, яка крута стежка. Сюди тягнули сіно звідти. Там будинки такі, хатинки історичні. А сюди тягнули сіно. Піднімаючи вгору, бачимо ліс. Такий давній. Є такі цікаві дерева, дуплясті. Дивіться, тут дупло розколовся. Дивіться. Красиве. Красиве дерево. Ну, і тут ялина росте. Звичайна несмерека. Дзвін кличе до церкви. От так у горах живуть, далеко чути дзвін. Ну і зараз бачимо, я думаю, що скоро буде закінчення цієї дороги. Бачимо тут праліси, дерева такі столітні попри цю дорогу. А я думаю, оця вся ялиця, вона має кубику 5-6, і двоє чоловік і не обнімуть. Бачимо, це майже праліси. Отут такі давні дерева, це вже під полонину. Дорога вже більш вирівнялася. Чому не вирубали люди? Того, що дуже труднодоступні місця. Крім цієї дороги, сюди тут нема. І зато вони залишилися. І я зараз помаленьку виходжу на ці поля. Можливо, хтось тут є, з кимось зустріну, поспілкуюся. Оце перше поле. Ну йти до нього, там хата наверху, далеко. Дуже цікаве місце, давня хата. Це рідкісне таке в Рупуховому навіть залишки. Але я думаю, якийсь вогонь говорить. Ми сьогодні з кимось зустрінемося і поспілкуємося. Ну, я вже піднявся високо в гори. Неймовірна красота наших Карпат. Такі гори, як Карпати, вони молоді, але не дуже красиві. От там далеко в долині орел літає, чи ястреб. Дивіться, я дуже на висоті. Це вже нежилі будинки, практично, як дачі використовуються. Оце тут вже побудували. Ми пізніше таку хату, а тут, бачите, яке поле. Поле практично зараз вже майже не косять. І пройде пару років, і я думаю, що це все заросте деревами, чагарниками. А тут старовинна хата. Ми зараз підійдемо, мало розчищу і покажу. Там у далині, далеко видніються Прошківські Подини. Там внизу село. Там полонина Урія, а я зараз підходжу до старовинної хати, яка по розмовам видно, що майже 150 років. Це ще кінця 19 століття. Вже дах попрозломлювався, і я вирішив просто спуститися сюди і познімати того, що такі хати пропадуть і не буде пам'яті. Хазяїни не вибачать, але дивіться, що я вам хочу казати. Дивіться, яке тут старовинне дерево із сучем. Суча обрізано, оббито і з колодами виклада хата. Тут люди жили у таких будинках. Пізніше використовувалося як дачі, але ми бачимо, яке цінне дерево з колод. Є і тисалися колоди наполовину. Ну, зараз я пройдуся з передньої частини. Покрівля, нам переходить тут зарепад. Бачимо, як тут з колод викладено. Тут такі
чопи забиті, бо такі будинки вони не клали на гвоздя у давнину, а клали на чопи спеціально. От двері такі низенькі, хата взагалі низька, того, що такі будинки, вони були більш теплі. Ще вам показую, я це знаходжу із лицевої сторони, вона замкнута, але бачите, криша приходить у занепад, і прийде час, що ця хата це завалить, може 3-5 років. Чого я кажу, що потрібно би якісь програми цільові, аби надати якусь допомогу, аби зберегти такі історичні хати. Ну, от я постараюся вам показати побут. Печка. Тут є комін такий. Стіл. Ліжко. Все приходить за репат. І старовинний хрест. Він там стоїть. Бачите, які віконечки маленькі. Стіл великий, двоє ліжок. Ну, печка, я думаю, старовинна. І там сіни. Отаки так жили, і тут виховувалися діти. І один мені розповідав, що вони тут росли, не тут, а там є ще одна внизу хата, яка ще збереглася, і там жила їхня бабка, яка одна проживала, і теж хатина се зберегла. Отак занепадає, можливо, по якихось програмах можна було би зберегти отакі хатинки. На такому важкодоступному місці, вона майже повністю заросла. Це, я ще раз нагадую, кінця 19 століття. Це, я думаю, так розповідали мені, коло 150 років. Бачимо, але пройдуть пару років і вона занепаде. Шкода такі історичні будівлі залишитись. Бачимо, які віконечка маленькі. Все зроблено, аби було ці хати були теплі. А так, в горах під полонинами жили люди, працювали, виховували сім'ї, садили картоплю і все необхідне для життя. В якому цікавому місці, біля лісу, не посеред поля, тут поле є велике, але хатинка, аби не обдувало вітрами. Тут і хлів був, і вівці, і корови, і тут жили. Отака місцина, таке було життя при Австро-Угорщині. Мусили люди будуватися під полонинами і тут жити. Лише вже у 30-х із чехословацького періоду вже люди спускалися вниз. Там внизу дві старовинні хати з правої сторони. Там хата більше, я думаю, около 130 років, 140. Ця хата, вона з деревом, вона старовинна. Ми зараз ближче підійдемо і дещо вам покажу. На завершення я хочу показати будинок давній, ще раз говорю, що кінця десь другої половини 19 століття. Це хата там спереді і тут хлів. Тут жила жінка, вона тут і померла, все своє життя прожила. А тепер це використовується для дачі. Я, чесно слово говоря, дуже красиве місце, ухожене місце, але я так далеко би навіть для дачі не використовував. Це дуже красиво, екзотично у Карпатах, але це дуже далеко. Ну, на завершення я спускаюся вниз по цій дорогу з серпантинами. Це треба мені хвилин 40 спускатися до машини. От так десь колись по цих дорогах піднімалися люди. Тут жила жінка. Вона тут і померла, а по цих дорогах вони виходили тут і жили наверху. Життя цікаве, опасне, тому що зими були великі, і звірі приходили, і треба було продукти виносити, картоплю. Там було, наприклад, тут було, що ми були на задньому 5 грядок, і копали, садили картоплю, але муку
треба було виносити все на своїх плечах. Таке життя було в горах важке, сповнене пригод, бо по лісі треба було ходити так, як я тепер піднімаюся. Але воно було цікаве. Я думаю, що ми поступово будемо повертатися до своїх коренів, до своїх історичних таких давніх традицій. Того, що часто, коли не було, розумієте, останні роки життя пішло у другу сторону, і, коротше, люди почали ставитися один до одного зверхню, почали вибудовувати свої якісь піраміди і думали, що все можна вирішити з грошима. Але приходить час, що не все вирішується грошима. Потрібно ще мати якусь підтримку, потрібно думати на перспективу, що життя таке, що треба мати на когось асперти в житті. І поводиться відповідно так, аби тебе поважали, допомагали тобі, цінували. І лише так можна вижити у всій війні і вижити, коли люди стануть один одного підтримати, стануть пліч-о-пліч підтримувати себе. І таким чином ми, може, це змінимо. І наше життя змінимо. Аж ні, нас природа почне наказувати, і ми прийдемо до поганого такого кінця. Все, до побачення.